Я візьму сіте, що ви вписуєте. Ну, попрошу побольше зробити. Я візьму сіте, що ви вписуєте. Я візьму сіте, що ви вписуєте. А я задумала. Жену захвилю, смотри. А, стой. А меня там будет видно? Я хочу его выйти. Стой. Давай. Давай, Максим! Ты можешь? Я не могу Thank you.
Дякую.
українське сучасне мистецтво. Він чухой. Thank you.
Я попала сюда. Ля-ля, а? Значит,